Від сьогодні починається Великий піст. Він триватиме 48 днів до 19 квітня. Це найсуворіший піст у році. Його дотримання готують тіло й душу вірян до головного свята церковного календаря – Великодня. Отець Сергій Кіт розповідає, основні правила посту – це виключення з раціону м'ясних та молочних страв та відмова від шкідливих звичок. Але, зазначає священник, важливішим є піст духовний, який повинен очистити людину від грішних думок. Ми стараємося стати краще. Это напоминает нам, когда нет вот этой сученькой колбаски на тарелке, это напоминает нам о том, что мы должны стараться стать лучше. Кого-то мы еще не простили, где-то мы еще кого-то осуждаем, на кого-то злимся, а где-то у нас куча своих всяких недостатков и плохих привычек. Священник додає, під час посту потрібно привчати себе до чогось нового та корисного. Щоб отак пригоститися, розп'ятися місяць з Христом, щоб Пасху самим стати новим чоловіком. Деякі віряни, які йдуть до храму, кажуть, посту гастрономічного не дотримуватимуться. Душевного поста придержуватися, звісно, буду, а остальне по силі своїй. Але є й ті, які майже щороку обмежують себе в їжі. М'ясна, рибна, молочна продукція. Першу тиждень взагалі рослинне масло не можна кушати, і на останній тиждень. Посту мають дотримуватися всі віряни. Виключенням є лише вагітні жінки, матері-годувальниці та люди похилого віку, кажуть у храмі. Але терапевтиня Валентина Нагорна наголошує, перед початком церковної дієти обов'язково потрібно перевірити своє здоров'я у лікаря. З понедельника, сьогодні, з 2 марта, ви будете жорстко слідувати вот тим правилам, які прописані в правила Великого Поста. Ну, попробуйте немножечко вот ті продукти, то есть плавно уменьшить, чтобы стресс для организма был менее выражен. Для тих, хто активно працюють фізично, тваринний білок замінять спаржа, брокколі та мигдаль. Літнім людям необхідно включити до раціону льон та гарбузове насіння. А тим, хто щодня займається розумовою діяльністю, підійдуть хурма, виноград та банан. На наше прохання, терапевтиня склала для глядачів пісне меню на день. З утра, да, це овсяна каша. Кстати, багато люди і так завтракають, ну, не на молоке, а якщо жорстко придержуватися поста, то це має бути каша на воді. Да? На другий сніданок підійдуть фрукти, на обід овочевий суп, а завершити день краще запеченими овочами. Вікторія Яковенко та Дмитро Герасимов, медіагрупа «Об'єктив».